10 березня у Миколаївському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Птахи поруч з нами». Це спільний проєкт працівників музею та фотохудожника-анімаліста Володимира Кучеренка. На виставці, крім власне фотографій, ваблять допитливе око, опудала птахів із запасників музею та різноманітні пташині гнізда та яйця, вилучені юними натуралістами у різні часи на кущах і деревах нашої країни. Прикрашає виставку опудало величезного рожевого пелікана, яке потрапило до музею цьогоріч. Сам же Володимир Кучеренко вважає за краще полювати не з сітками та шротом, а з об'єктивом. Птахоохотою я займаюсь, якщо до стану клініки говорити, то років 7. То есть, когда серьезно, я все выходные, все праздники, все свободное время посвящаю этому увлечению. Причем это буквально ни одного праздника, как супруга моя это терпит. Кращі півсотні трофеїв із величезного доробку фотомисливця тепер навіки належать Миколаївській громаді. Втім, завітавши на виставку, можна було не лише потішити зір з погляданням божих пташок, але й в міру таланту долучитись до наукової праці. Буде маса заходів, зустрічі, свята, майстер-класи, наприклад, оскільки вона в основному орієнтована на школярів і на студентів, ну і на інших відвідувачів, то ми хочемо цікаві зустрічі, наприклад, з місцевими орнітологами, або зробити кілька майстер-класів по фотографуванню об'єктів в дикій природі, тут дуже багато особливостей. Ну, і я особисто дуже задоволений, що в такий важкий період нам всім разом, спільними зусиллями вдалося організувати таку виставку. Словом, приходьте. Музей працює щодня. За вхід беруть смішні 5 гривень – з дорослого та 2 – із неповнолітніх.